Необхідні заходи для покращення підприємницького клімату в країні, більш швидкого зростання ВВП до 6-8% та головні проблеми бізнесу. Теми, які обговорювали на розширеному засіданні Антикризової ради громадських організацій України та правління УСПП, представники парламенту, бізнесу та наукових інституцій. Зокрема, учасники засідання особливо наголосили на таких проблемах, як високий рівень трудової міграції та відсутність необхідної системної сучасної промислової політики в Україні. За перше півріччя, по суті, припинив свою діяльність Національний комітет України по промисловому розвитку. Не проведено жодного засідання. Не затверджена остаточна стратегія промислової політики України. На жаль, на цьому фоні відбувається погіршення доступу до фінансових ресурсів. Останнє рішення Національного банку при мовчазній згоді уряду сумувала безпрецедентний рівень облікової ставки 17,5% річних, що по суті блокує доступ особливо до середньострокових, довгострокових кредитних ресурсів. Одним з кроків економічного зростання країни є конкурентоспроможність та можливості українських експортерів. Та без підтримки держави вітчизняному виробникові важко виходити на міжнародні ринки. УСПП та Антикризова рада наполягають на вимозі виділити в проєкті бюджету на 2019 рік кошти на формування статутного капіталу експортно-кредитного агентства. Ну, по-перше, в нормативній базі українській вже йдеться про те, що необхідно його створити, вже є передбачені кошти, воно не створюється. Відповідно, це чисто адміністративні кроки уряду для його створення. Крім того, потрібно і надалі продовжувати роботу, пов'язану з розвитком експортної стратегії, яку уряд розробляє. Взагалі-то створений документ загальний для багатьох секторів економіки. Але ми багато разів казали, давайте візьмемо декілька секторів економіки, де у нас є найбільші шанси, зберемо робочі групи і якомога скоріше почнемо аналізувати, як для кожного цього сектору зробити умови виробнику так, щоб він був більш конкурентоспроможний, ніж його конкурент з Польщі, його конкурент з Росії, його конкурент з Латинської Америки. Правління УСПП та Антикризова рада громадських організацій України пропонують конкретні шляхи вирішення зазначених проблем та закликають державу до діалогів та загального пошуку рішень для економічного розвитку країни і добробуту українців.